їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Інші їздять по брюссельських обкомах. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримувати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ви чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти 500 доларів на вишках украв і биться лізеш? Не провокуйте, добавте мені хвилину. Добавляю хвилину. Сергій, відійди, я не боюся слова. Я прошу. Я продовжую свій виступ. Це мій сілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? Направду. Кожний тиждень літає в Москву. Отримує ЦУ, потім їх тут реалізує. То досить їздити по Москвах, по Брюсселях і по Вашингтонах. Треба йти до своїх людей, до українців, і від них отримувати ЦУ, а не в Кремлі, в Білому домі чи в Брюсселі. Тому ми не дамо скасувати мораторій на вивіз лісу-кругляку, тому що це безробіття для українців, це бідність, з якою начебто вони тут розказують, що борються. Бідність подолаємо тоді, коли будуть робочі місця для українців, коли буде економічний рост. А для того, щоб був економічний рост, треба національний виробник, щоб був. І тому, коли від нас європейці вимагають вивозити необроблений ліс-кругляк, то це означає бідність, відсутність економічного росту і робочих місць для українців. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... А ну сядь на місце. Я перепрошую. Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам час. Я додам час, будь ласка. Я хочу попередити. Зараз Бойко Юрія. Ви вже проходили той час, коли ви ламали депутатам голови і калічили їх. Той час вже позаду. Я попереджаю вас. Тут, на Погоджувальній раді, кожен має право виступу. Кожен має право виступу. І має право на репліку. Ще раз. Ви собі дозволите подібну поведінку по відношенню народних депутатів, я поставлю це питання на регламентний комітет і буду пропонувати вилучити засідання Верховної Ради той час, який передбачений. Той час лишився позаду, пане Юрій, коли ви могли з допомогою кастетів і стільчиків ламати депутатам голови. Я не допущу цього ні на Погоджувальній Раді, ні в засідній залі Верховної Ради України. Я додаю вам час.